Перебої зі світлом, щоденні графіки погодинних вимкнень електроенергії, стан, в якому перебуває вся Україна і Сумщина, зокрема. Головна причина – пошкодження об'єктів генерації електроенергії через збройну агресію Ерефії. За минулу добу, якщо брати з 7 ранку вчорашнього дня і по 7 ранку сьогоднішнього дня, було 36 обстрілів, це біля 110 вибухів. Так, з різного виду озброєння, артилерійське, мінометне, впівдрони, інші види озброєння. І внаслідок цих обстрілів зазнала певних руйнувань і житлова інфраструктура, і в тому числі зазнає руйнувань і енергетична інфраструктура. От тільки за останню добу були пошкоджені енергетичні об'єкти, переважно розподільчі енергетичні об'єкти, це повітряні лінії, підстанції, на щастя, там ушкоджень невеликі, так? В Хотінській, Миропільській громаді, причому в Миропільській громаді кілька об'єктів. І ці пошкодження майже, ну, ми отримуємо щоденно ці зведення, іноді щогодинно. На жаль, це та реальність, з якою ми живемо останні роки під час воєнного стану. І Сумщина, крім загальної ситуації в енергетиці, ще повинна справлятися з цією локальною ситуацією, яка існує для додаткових ризиків, які існують для прикордонних громад. Графіки міра вимушена, бо нині дефіцит електроенергії цілодобовий. Як формуються графіки погодинних відключень? Це, значить, у нас протягом року, влітку і взимку, проводяться режимні заміри споживання області в цілому. Графік погодинних відключень, він однаковий в плані структури цього графіка у всіх областях, має 6 черг. І оці 6 черг сумарно включають в себе не менше 75% споживання потужності області в цілому. Значить, у нас структура з початку війни змінилася настільки, що у нас зараз ті об'єкти, які є об'єктами життєдіяльності, лікарні, і об'єкти, які постановою Кабміна віднесені до об'єктів критичної інфраструктури, вони нас перевищують 25% споживання потужності області. Тому всі інші об'єкти, навіть іноді ті об'єкти, які відносяться до критичної інфраструктури, але мають категорію надійності 2 або 1, це означає, що у них є резервне джерело живлення. Навіть вони попадають до ГПВ. І вони виходять з цієї ситуації таким чином, що вони при введенні ГПВ вони міняють джерело живлення, переключаються з одного на інше. Стосовно часу відключення. Час відключення кожної черги протягом тижня змінюється. Тобто в один і той же час одні і ті ж черги не вимикаються. В області відсутня потужна генерація, тому робота по енергетичній безпеці ведеться постійно. Прийняті рішення в цілому по державі, зокрема, є відповідний регіональний план на Сумщині, максимально децентралізувати можливості для генерації електроенергії і тепла, щоб вони не були сконцентровані там в 2, 3, 5 підприємствах регіону, так, ключових, там найбільших підприємств, у нас до 10, скажімо так, які генерують ці види енергії. Для цього застосовуються так звані когенераційні установки, які дозволяють генерувати електричну теплову енергію з газу. І ми зараз вже в такій, певна кількість таких установок є на Сумщині. Ще зараз ідуть перемовини з міжнародними партнерами і з бізнесом про те, щоб дані установки встановлювались, щоб вони завозились і встановлювались як для комунальних підприємств, які генерують тепло і електроенергію для своїх споживачів, так і бізнесом, щоб встановлювались для того, щоб вони бізнес і сам свої потреби забезпечував. Звісно, що це перш за все ми спілкуємося з найбільшими промисловими переробними підприємствами. І свої потреби забезпечував, і надлишок віддавав в загальні мережі, якщо для цього є
технологічні можливості, якщо там підведені мережі до того чи іншого підприємства. Тобто це, ще раз, когенераційні установки, це розвиток сонячної енергетики, причому із відповідними акумуляторами або блоками накопичування енергії, щоб, тому що ми знаємо, що профіль генерування енергії сонячними електростанціями, він циклічний і залежить істотно від погодних умов. Але якщо є поряд накопичувачі енергії, це більш стає стійке джерело електроенергії. Це ті ж самі модульні котельні, які дозволяють твердопаливні, перш за все, або газові, які дозволяють мати альтернативне джерело теплової енергії для лікарень, наприклад, чи шкіл, чи інших там великих установ, які в такому випадку, по суті, стають такими великими пунктами незламності. Скільки триватиме вимкнення світла з таким щільним графіком? Відповідь така. Це вимушена реакція на ту ситуацію, яка склалась. Як, здається, вчора зазначав керівник Укренерго, є сподівання, що, можливо, там десь в серпні ситуація дещо покращиться, тому що вийдуть з планового ремонту кілька блоків АЕС, і крім того, температурний режим не буде таким жорстким, який зараз є. Літні ці обмеження, вони пов'язані саме з тим, що у нас зараз крупні генеруючі компанії готуються до зими. Тобто виводять блоки в ремонт і таким чином додають лишні гігавати в дефіцит, в розмір дефіциту. Я б сподіваюся, що до вересня всі ці блоки вийдуть з ремонтів, всі об'єкти системи, оператора системи передачі НЕК «Укренерго» також будуть відремонтовані. Ми також готуємося до зими, також ремонтуємо свої мережі, і у нас, як і у всіх операторів систем розподілу, до 15 листопада Ігор Володимирович нам дасть оцінку, готові ми чи не готові до зими. Також вони будуть перевіряти на «Укренерго» і генерацію. Заощаджувати електроенергію доведеться і надалі. Також не панікувати, наголошують посадовці, а готуватися разом до будь-яких ситуацій, враховуючи божевілля сусідньої держави.